Сьогодні у новинах. Знайти нове житло. Біля Львова будують притулок для ведмедів. Ми розглядаємо це як туристично, природозахисний проект. Як у Європі. У Львові з'являться проїзні для туристів. В основному це розраховано на гостей міста, а також туристів. Диво велосипеди власноруч. Два львів'янина самі майструють двоколісних. Почалося все з того, що от захотіли якийсь ровер собі зробити. Підсумовуємо останній робочий день тижня. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Сьогодні на хабарі затримали начальника митного поста «Західний». Як інформують у прокуратурі, митника затримали під час передачі хабара працівнику управління внутрішньої безпеки ДФС у сумі 1300 доларів та 1500 гривень. Ці гроші – це щомісячна плата за неперешкоджання у протиправній діяльності. Наразі тривають слідчі дії та вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу та відсторонення від посади. Після певних дій, які були відносені тут біля машини, фактично водія, ми так розуміємо, цю людину, яку підозрюють в хабарі, було забрано з місця пригоди безпосередньо з стоянки, парковки, і фактично десь перевезено. Ми ще були тут на протязі години часу, слідчі повернулися, як ми зрозуміли, отримали дозвіл на обшук даного транспортного засобу, і фактично на даний момент вони роблять обшук, пересвідчуючись і збираючи документацію для слідства. Був затриманий начальник митного поста «Західний» Львівської митниці ДФС Чекалкін Олег Миколайович, після передачі неправомірної вигоди працівнику управління внутрішньої безпеки за невтручання в його незаконну діяльність. Ну, тобто мається на увазі митного поста, там, де він керує. Держагентство автомобільних доріг України оприлюднило технічні параметри майбутнього північного об'їзду Львова. Тендер на розробку, проекту якого оголосять вже найближчим часом. Така інформація з'явилася на сторінці «Укравтодору» у Фейсбук. Планується, що північна об'їзна дорога Львова поєднає міжнародну трасу «Київ-Чоп» та дорогу «Львів-Луцьк» з міжнародними трасами «Львів-Рава-Руська», «Львів-Краковець» та «Львів-Шагині». Таким чином буде сполучення між Україною та Польщею. Протяжність нової об'їзної дороги становитиме 24 кілометри. Дорога матиме 4 смуги руху, по 2 в кожен бік. Цікаво, що для тварин через дорогу побудують біоперехід у вигляді металевої конструкції. На перетині з дорогами міжнародного та національного значення передбачено будівництво дворівневих транспортних розв'язок. А на перетині з трасою Львів-Рава-Руська – розв'язка за типом лист-конюшини. На перетині нової об'їзної дороги з трасами Київ-Чоп та Львів-Луцьк біля села Малі-Підліски планують облаштувати транспортну дворівневу розв'язку за типом неповний лист-конюшини. Для руху з напрямку Києва в напрямку Львова, а також з боку Тернополя в напрямку польського кордону по трасі міжнародного коридору заплановані швидкісні з'їзди. Окрім того, планується облаштування майданчиків для тимчасової стоянки автомобілів для відпочинку водіїв та пасажирів. На ділянках, де дорога проходитиме поблизу населених пунктів та біля території заказників, встановлять шумозахисні екрани. Зазначу, що наразі це лише завдання на проектування нової дороги, тендер на визначення компанії, яка розробить проект будівництва, «Укравтодор» має оголосити вже найближчим часом. А у села Львівщини виїжджатимуть безкоштовні адвокати. Мобільні групи безоплатної правової допомоги діятимуть у 173 селах та селищах області. Нещодавно уряд підтримав ініціативу Міністерства юстиції України щодо створення в регіонах оперативних штабів, покликаних боротися зі спробами рейдерських захоплень земель та зібраного врожаю. Безкоштовні консультації мешканці Львівщини зможуть отримати з 14 серпня до 14 жовтня. Детальнішу інформацію про локації, дати та час виїздів у сільські населені пункти можна знайти на сайті Центру безоплатної вторинної правової допомоги у Львівській області. Ведмежий притулок. Відтепер тварини, які постраждали від людської жорстокості, матимуть нову домівку. Сучасний комплекс із умовами, які наближені до природних, будують неподалік Львова. Зараз тут живе 2 бурих ведмеді та незабаром очікують поповнення. Більше розкаже Марта Янко.
Потапу 9 років. У притулку для ведмедів він живе близько місяця. Раніше його утримували у маленькій клітці біля ресторану. Доглядачі розповідають, спершу клишаногий боявся людей, та тепер дуже комунікабельний та неабияк любить увагу. Зовсім не агресивний, має спокійний характер, тобто хороший. Тобто цілком здоровий ведмідь, без порушення психіки. А от Христинка дуже налякана. У притулок її привезли тиждень тому. Поведінка ведмедихи свідчить, що над нею знущались, кажуть фахівці, адже вона працювала у мандрівному цирку. Ми приїхали на місце з екоінспектором, приїхали активісти, ми побачили, що ведмідь дійсно утримується в пересувному цирку в жахливих умовах. Ведмідь жив у бусі, в маленькій клітці, під час жахливої спеки, без кондиціонерів, без вентиляторів, без нічого. Коли ми побачили ці умови, активісти викликали поліцію. Вони дійсно переживали, що ведмідь може не дожити до приїзду патруля. На щастя, все обійшлося, і тепер Потап та Христина мають новеньку домівку. Працівники кажуть, вони люблять поласувати смачненьким, їдять мед та багато фруктів. Фрукти, кавуни, хліб, яблука, морква, помідори. Це Потап, а тут Христина. Горішки люди, Христина, апельсин. Офіційно притулок відкриється лише восени. Наразі тут доробляють вольєри і шукають доглядачів тварин. Також обіцяють зробити це місце привабливим для туристів. Ми розглядаємо це як туристично природозахисний проект, який би показав, наочно демонстрував, яке може бути цивілізоване відношення між людьми і тваринами в наш глобальний час. І тому ми розраховуємо, що тут у нас будуть туристи, відвідувачі. Загальна площа території – 20 гектарів. Тут збудують велетенські вольєри з басейнами та іграшками для тварин. Так хочуть створити умови, де тварини почуватимуться, як у дикій природі. Найближчим часом до Христі та Потапа приєднаються ще три ведмеді, які зараз утримуються у жахливих умовах. А по завершенню будівництва ці вольєри вміщатимуть до 30 тварин. Мартенко, Назар Петуляк, новини. Вивіз сміття для львів'ян таки подорожчає. Офіційно. Сьогодні таке рішення прийняли на виконкомі міської ради. Нові розцінки почнуть діяти від 1 вересня. Чиновники погодили підвищення тарифів на вивезення сміття для населення більше, ніж вдвічі. За кожен квадратний метр житлової площі львів'яни платили 70 копійок, а через місяць вартість стане гривня 50, гривня 60. Нагадаю, функції з вивезення сміття у Львові передали Департаменту розвитку і експлуатації ЖКГ Львівської облдержадміністрації. А от ініціатором підвищення тарифів стали самі перевізники, які називають теперішні ціни економічно невигідними. Зросте в 2,1 рази, 2,2 рази в середньому, тому що по кожному ЛКП це різні перевізники і свої розрахунки, вони розрізняються на більше ніж 5%. Чому зростає? Тому що попередній тариф приймався у 2014 році. За цей час відбулося суттєве збільшення мінімальної зарплати, вартості паливно-мастильних матеріалів, вартості техніки, тобто все сидить в тарифі. Об'єктивно треба було піднімати тариф щорічно, тому що закон передбачає, тариф приймається на рік і може переглядати. Міське управління соціального захисту змінить адресу. Його планують перемістити із вулиці Галицької, 21, на Щепкіна, 4. Таке рішення в місті прийняли для кращого доступу до установи маломобільних людей. Соцзахист у центрі міста був на 5-му поверсі, а на вулиці Щепкіна є приміщення на 1-му. Зараз у ратуші визначають терміни та обсяг виконання цих робіт. У Львові планують запровадити триденні проїзні квитки в електротранспорті для туристів та гостей міста. Вартуватиме талон 40 гривень. Наразі у Львівелектротрансі розробляють дизайн та форму проїзного. За словами фахівців, придбавши картку, пасажир отримує безлімітні поїздки трамваями і тролейбусами впродовж 3 днів. Такі квитки планують запровадити орієнтовно з середини вересня цього року. А розповсюджувати їх будуть поряд із вокзалами та аеропортами – адже саме там найбільше скупчення туристів. В основному це розраховано на гостей міста, а також туристів, які приїздять сюди. Зазвичай найчастіше це п'ятниця, субота,
неділя або дні якихось святкові, державні. Часто це також буває 3 дні підряд. Вартість такої картки попередньо розрахована 40 гривень. Саме таку суму ми запропонували для того, щоб виконавчий комітет Львівської міської ради розглянув і затвердив цю пропозицію. А мешканці Сихова готові чергувати, аби знайти вандалів, що зруйнували скульптуру Божої Матері у сквері Гідності. За останні 3 місяці лише в цьому районі міста схожих злочинів нарахували вже близько 20. Нову фігуру готові встановити хоч вже, кажуть активісти, але бояться нових руйнувань. Думаємо, як запобігти, щоб не було наступного руйнування. І вже є благодійник, який готовий покласти матінку Божу, так як минулого разу. А громада давала кошти на встановлення. Думаю, що цього разу буде приблизно так само. Але перш за все зараз треба знайти спосіб, як протидіяти тому, що трапляється. Бо є випадки, коли відновили, а за 10 днів знову зруйнували. До прикладу, дерев'яний хрест, який поставили як тимчасову заміну, витримав менше 2 тижнів. 3 дні тому його також понівечили, але мешканці хрест відновили. Щоб не стояв такий кусок підставки, мешканці встановили хрест, але насправді десь під моїх розрахунках там 10 днів, 2 тижні, хрест був так само пошкоджений. Так мені подзвонили мешканці з будинку, що зранку хтось там вийшов, якийсь мешканець, в магазин і лежав хрест збоку, повідомили мені. Від Ісуса Христа були руки, ноги. Відновити хотіли й зруйновану фігуру Божої Матері, але вона ремонту не підлягає, тому віддали скульптуру до храму. На даний час вона знаходиться в складському приміщенні храму Різдва Пресвятої Богородиці. І найближчим часом, так як зараз будується катехетична школа, вона буде вмонтована у фундамент катехетичної школи, так як це є сакральна споруда на честь прославлення Господа Бога. Це не єдиний такий акт вандалізму на Сихові. Мешканці кажуть, що готові навіть чергувати, аби впіймати вандалів. Ну, ми весь час тут багато людей, до 12 години так багато ходять. Навіть і вночі, але хто знає, кого, хто то так зробив. Розбили, побили все. І не тільки тут, я чула біля церкви, на стадіоні. Це жахливо. Я вважаю, що це нікому не мішає. Фігуру Богородиці у сквері на Сихові понівечили ще наприкінці липня. Активісти написали заяву в поліцію, та злочинців досі не знайшли. Олена Данило, Анатолій Лопаченко. Новини. Про фестивалі на вихідних, диво велосипеди та де у Львові можна вивчити італійську. Це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. Не перемикайте, аби не пропустити. У Львові 2 друзів у старому гаражі створюють незвичні велосипеди. Хлопці-студенти і жодного відношення до моделювання чи інженерії не мають. Майструвати двоколісних вчилися самі. Досвіду та інформації набирались в інтернеті. Наразі в їхньому доробку вже 13 моделей, ще 2 на стадії розробки. Диво велосипеди бачив Віталій Гамадин. Ідея виготовляти незвичні велосипеди у 2 друзів з'явилася ще 3 роки тому. Тоді вони і змайстрували свій перший двоколісний. Кажуть, усього навчилися самостійно, а приклади робіт шукали в інтернеті. Почалося все з того, що от захотіли якийсь ровер собі зробити. Не знали, який. Питання полягало в тому. І шукали по інтернеті, що ж таке зробити. І один наш друг показав, що от є такі велосипеди. І ми спробували зробити. Перший велосипед ми робили 2 місяці. Робився він довго дуже. Через те, що перший велосипед, не знали, що і як робити. Незвичні велосипеди львів'яни майструють в гаражі, який також спорудили власноруч у вільний від роботи та навчання час. На виготовлення одного такого двохколісного витрачають майже 2 місяці. Для початку ідея, після ідеї йде розробка креслень. Загалом ти знаходиш фотографії подібних велосипедів, мотоциклів, з яких ти хочеш взяти якісь частинки до свого творіння. От, тоді розробка креслень. Після розробки креслень вираховуємо довжину труб, приблизно вагу. І їдемо на метал-базу, закупляємося, вигинаємо, це все зварюємо. Наразі хлопці працюють над двохколісним із електродвигуном. Кажуть, аналогів в Україні такому практично немає. На ньому буде стояти двигун внутрішнього згоряння об'ємом 80 кубічних сантиметрів і потужністю 7 кінських сил. Загалом велосипед
повинен розганятись в районі до 120 км за рахунок того, що в нього буде велика кількість передач і високий крутний момент. Батько одного з конструкторів розповідає, у родині ніхто не мав справи з залізом, більше того моделюванням, а захоплення сина підтримує. Молодець, що робить. Я щасливий, що він, що я не переживаю, що він кудись ходить там, не тим, що треба, займається. А він, я знаю, що він на гаражі, що він щось робить, займається, колегу має. Усі велосипеди абсолютно безпечні, кажуть майстри. Вартість залежить від матеріалів, які використовували. Найдешевший такий двохколісний коштує 9 тисяч гривень, найдорожчий – більше 20. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини. У Львові можна вивчити італійську. Мовні курси тривають у катехетичній школі митрополита Андрея Шептицького. Охочих вивчати італійську поділили на дві групи. Перша – початківці, друга – поглиблений та середній рівні. Заняття тривають з 10 до 15 години. У програмі є дві лекції, потім перегляд фільму італійською мовою. Ми на початку уроку молимося, наша школа є такого християнського спрямування, тобто ми хоч дізнаємося про цивілізацію Італії, так, тобто італійської культури, але ставимо акцент на християнських цінностях. Пані Марія нас зацікавила, є дуже креативним викладачем, ну, все нам подобається. Ми читаємо цікаві тексти, граматику вчимо, що теж немало важливо. Окрім того, можливість вивчати італійську мову буде й у дітей. Дитячий мовний курс триватиме із 14 до 18 серпня. Там програму хочуть зробити більш креативною. Додати обіцяють вивчення пісень італійською та різноманітні ігри. А проєкт ігрової зони у Замарстинівському парку вже готовий. Кажуть, за кілька тижнів розпочнуть роботи. Тут обіцяють створити умови для активного відпочинку малюків. У парку планують розмістити гойдалки, пісочниці, лабіринти, лазанки та ландшафтний об'єкт «Човен». Усі ці речі будуть дерев'яними. Нагадаю, проєкт реконструкції став переможцем конкурсу на фінансування коштом громадського бюджету у 2016 році. На роботи з оновлення парку планують виділити 10 мільйонів гривень. Власне, унікальність, ми знаємо, що всі наші парки – це, в першу чергу, місця для активного відпочинку. І ті ігрові елементи, які десь задумані мешканцями і реалізовані проєктантом, власне, ми думаємо, що це є, напевно, унікальний елемент. Всі розуміємо, світло, доріжка – це добре, а розвиток наших дітей – це є, напевно, пріоритет те, що має бути в парку. У Львові відбудеться фестиваль родин. Майстер-класи, забави для дітей, молодіжні квести, частування та духовна наука відбудуться цієї неділі у мікрорайоні Рясне-2 біля церкви Пресвятої Євхаристії. А на території заповідника Олеський замок теж у неділю відбудеться свято меду. У заході візьмуть участь пасічники Бузького та сусідніх районів, гості з Польщі, Волині та Києва. На фестивалі працюватиме мистецький майданчик з концертною програмою для усіх охочих, екскурсій територією та залами Олеського замку. Учасники фестивалю, переможці вікторини, отримують в дарунок тематичні сувеніри та солодкі подарунки. І у нас все про події цієї п'ятниці. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте, як завжди, на нашому інтернет-порталі. Насолоджуйтесь кожним днем і цінуйте кожну хвилину. Побачимось вже в понеділок. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».